ранку на часі новини нового дня. Коротко про найцікавіше. У Вінниці розпочалася масштабна реконструкція трамвайних колій. На місце складування поступово привозять нові бетонні плити з готовими отворами для установки рейок. Уже встановлено перший комплект стрілки, а незабаром покладуть криву і ще одну стрілку на суміжній колії. Це все необхідно для того, щоб під час робіт не зупиняти рух трамваїв. Вони будуть курсувати по одній із колій у реверсному тимчасовому режимі. Реконструкція пройде в два етапи. Умовно, під кожен із них відводиться рік. Почнуть роботи по оновленню ділянки від проспекта Коцюбинського до вулиці Стеценко. А після завершення планується облаштування частини вулиці до Стрілецької. Загальна вартість робіт за даними Державного фонду регіонального розвитку становить 183,8 мільйона гривень. Головне управління Національної поліції у Вінницькій області має намір укласти договір державним підприємством «Автотрейдинг Вінниця» на купівлю 4 легкових авто. Вартість угоди – 2 мільйона гривень. Автівки повинні поставити до 30 червня. В інформації про закупівлю зазначено, що транспортні засоби купуватимуть за рахунок субвенції обласного бюджету. З 21 по 27 червня у Вінниці відбудеться фестиваль короткометражних фільмів. У кінотеатрі «Родина» транслюватимуть 5 гостросюжетних картин, які претендували на премію «Оскар». Кожна стрічка триватиме 20-25 хвилин. Відкриватиме фестиваль фільм Великобританії під назвою «Німе дитя». Це історія про 4-річну дівчинку Лібі, яка народилась із вадами слуху. Але з'явилася в її житті людина, яка навчила дитину спілкуватись оточуючими. Сюжет розрахований на широку аудиторію та актуальний для різних поколінь. Також вінничани матимуть змогу побачити фільми Сполучених Штатів Америки «Мій племінник Еммах» та «Початкова школа Декалб». Австралійську стрічку «11 година» та спільну картину Німеччини та Кенії під назвою «Всіме». З 15-го до 17 червня у Вінниці на 10 open-air локаціях міста відбудеться масштабний міжнародний фестиваль «Острів Європа», присвячений камерним літературам, малим мовам та локальним текстам. Фестиваль збере письменників, діячів мистецтва та інтелектуалів з України, Білорусі, Польщі, Чехії, Вірменії, Ізраїлю, Швейцарії, Канади та Сполучених Штатів Америки на спільну розмову про Європу як острів, де можна відчути присутність іншого на єдиній території – географічній та психологічній. А на цю мить у мене вся інформація. Залишайтеся з нами, буде цікаво.